В акваторії Чорного моря в районі Керченської протоки затонуло вантажне судно «Герої Арсеналу». За попередніми даними, на борту перебували 12 людей – 9 українців, 1 грузин і 2 росіян. Наразі достеменно відомо про одного врятованого моряка, пошуки інших тривають. Судно зникло з радарів уранці під час шторму. Перед цим моряки подали сигнал СОС. Судно «Герої Арсеналу» йшло під прапором Панами, а портом приписки мало український Херсон. Пошуково-рятувальна операція триває у штурмових умовах. Швидкість поривів вітру сягає 20 метрів за секунду. Висота хвиль – 3 метри. У вітчизняному МЗС тримають ситуацію під контролем. На борту судна перебувало 12 членів екіпажу, із них 9 громадян України. На цей момент тривають рятувальні роботи на місці аварії судна. Генеральне консульство здійснює моніторинг ситуації, і консул готовий виїхати в район Таманського півострова для надання необхідного сприяння постраждалим.